Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Усім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Стартує телерадіопроєкт «Між нами» у студії Поліна Сніжина, Елла Філоненко. Долучайтеся до обговорення наших сьогоднішніх тем. Вітаємо, друзі, долучайтеся. Сьогодні говоримо про особливості проведення цьогорічного ЗНО, а також дізнаємося про фестиваль для майбутніх мам. 095-92-00-356, студійний вайбер, пишіть свої коментарі. Слухайте нас на Українському радіо Запоріжжя, дивіться на Суспільному Запоріжжя, на ютуб-каналі, а також на інтернет-сторінці нашій zp.suspilne.media. Тепер, ніж почнемо обговорювати теми, короткий блок новин. Одразу на кількох стратегічно важливих напрямках Запорізької області триває ремонт автошляхів у рамках програми президента України «Велике будівництво». При цьому мета проєкту не просто оновити дорожню мережу, а й зробити її комфортною та безпечною для користувачів. Тому на дорогах державного значення значно збільшилася кількість освітлення, бар'єрного огородження та тротуарів. У нових дорожніх проєктах прибирають небезпечні розв'язки та ліві повороти. Крім того, «Укравтодор» запустив національну програму відновлення мостів для ефективного обстеження та попередження ризиків у сфері мостового господарства. На найближчих планах – системний розвиток придорожньої інфраструктури. «Укрзалізниця» додає ще один морський рейс до літнього сезону та відкриває продаж квитків на щоденний поїзд номер 86-186-185-85 Львів-Новоолексіївка-Бердянськ. Про це повідомляється на сайті «Укрзалізниці». Зазначається, що перший рейс зі Львова запланований на 11 червня з відправленням о 10:55 і прибуттям до Новоолексіївки об 11:35, а до Бердянська о 13:00 наступного дня. Відправлення у зворотньому напрямку планується з 12 червня з Бердянська о 15:05, з Новоолексіївки о 15:40. Прибуття до Львова наступного дня о 15:40. Запорізькі поліцейські розпочали сезон велопатрулювання. Тепер вони стежитимуть за безпекою ще й на велосипедах. Патрульні пройшли спеціальну підготовку задля забезпечення громадського порядку у місцях найбільшого скупчення людей і зонах відпочинку. Велопатрулі працюватимуть у парках, скверах, на острові Хортиця та в центральній частині міста. Поліцейські мають з собою всі необхідні спецзасоби і відповідні адмінматеріали, тому одразу можуть реагувати та фіксувати правопорушення. 20 травня з 15 до 17:00 на міському телефоні «Довіри» відбудеться гаряча лінія за участю практичного психолога відділу соціальної роботи по Дніпровському району Запорізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді на тему «Як позбутися поганих звичок». З означених питань можна звертатися за стаціонарним номером 228-15-84, мобільними телефонами служби, а також онлайн за допомогою Skype, Facebook, Viber, WhatsApp, Telegram. Це все на цю годину. Далі продовжуємо програму. 21 травня стартує основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання знань. Про особливості цьогорічного її проведення говоримо з Галиною Суботою, заступником начальника управління, начальником відділу Департаменту освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації. Вітаємо вас в нашій студії. Вітаю, вітаю. Отож, пані Галина, карантин вніс свої корективи, зокрема, і в проведення ЗНО. Як воно відбуватиметься цього року? Ну, насправді, цього року ми вже не вперше в таких умовах особливих будемо виходити на зовнішнє незалежне оцінювання. Минулорічний досвід показав, що заклади загальної середньої освіти області готові швидко мобілізуватися і здійснити якомога максимальне забезпечення протиепідемічних безпечних умов в пунктах тестування під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Але в цьому році у нас про безпеку на пунктах тестування подбало ще й подбала держава. Так, постановою Кабінету міністрів, для того, щоб пункти тестування могли справді безпечно прийняти учнів шкіл на зовнішнє незалежне оцінювання, були виділені кошти, і серед цих коштів більше 820 тисяч надійшло до Запорізької області. Вони розподілені між всіма пунктами тестування. І зараз я можу говорити про те, що сьогодні завершено забезпечення пунктів тестування цими засобами. Що надійшло туди? Надійшли дезінфікуючі засоби для рук, обличчя учасників проведення зовнішнього незалежного оцінювання, дезінфікуючі засоби для обробки поверхонь, надійшли засоби захисту для медичних працівників,
та педагогічних працівників, які будуть обслуговувати проведення зовнішнього незалежного оцінювання в пунктах тестування. Отже, сьогодні останні засоби надійшли на територію. Можливо, десь в Бердянську чи в Енергодарі в сам пункт тестування надійдуть вони завтра, але по містах вони вже відвантажені і пішли вже безпосередньо до самих пунктів тестування. Цього року скільки пунктів тестування буде по області і як будуть добиратися діти? Варто сказати, що в цьому році зареєструвалося для участі в проведенні зовнішнього незалежного оцінювання більш ніж на 1500 учнів більше. Це майже 16,6 тисяч учасників. І, власне кажучи, в зв'язку з цим і кількість пунктів тестування, які будуть обслуговувати такий склад учасників, вона збільшилася. Загалом 77 пунктів тестування затвердило в Запорізькій області Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти. Фактично маємо 8 округів. Розташовані вони в містах Запорізької області і в обласному центрі в Запоріжжі, і Мелітополі, Бердянську, Енергодарі, Токмаку, а також в таких містах, як Пологи, Василівка, Горіхів. 8 округів, 77 пунктів тестування. Тести зі скількох предметів має скласти кожен учасник? Давайте відверто скажемо, на сьогоднішній день на тестування виходять ті особи, які мають намір вступити до закладу вищої освіти. Заклади вищої освіти виставляють свої безпосередні вимоги, на підставі яких вони будуть приймати в цьому році абітурієнтів. І перелік тестів, сертифікатів тестів, які їм треба надати, він відрізняється. У кожного це буде своя особлива якась вимога, але кожен учасник може зареєструватися не більше, ніж на 5 тестувань. У нас є запитання зі студійного вайберу від слухачки Марини. Чи складніший тест з української мови і літератури, ніж минулорічний? Ні. Насправді тести розробляються з урахуванням безпосередньо умов, в яких проходив навчальний рік. Цей навчальний рік був навіть складніший, ніж попередній. Якщо в попередньому році ми з березня до травня знаходились в умовах карантину, то в цьому році школярі змушені були цілий рік досить таки лабільно здійснювати освітній процес то в дистанційній, то в змішаній, то в очній формі. Тому це накладає і відображається на кожному безпосередньо учаснику зовнішнього незалежного оцінювання. Тому цей момент був точно врахований під час розробки, підготовки завдань для зовнішнього незалежного оцінювання. Але можу точно сказати, що у нас же ж серед варіантів тестування є два варіанти. Один варіант – це тестування з української мови для тих осіб, які вступають не на гуманітарні факультети закладів вищої освіти, він трошечки простіший. І той варіант завдань, який призначений для вступу на гуманітарні факультети. Цей тест, безумовно, буде складніший. Але обирали ці тести, простіший чи складніший, безпосередньо ті учасники, які реєструвалися для участі. Якщо ви обрали складніший, бо вступаєте на гуманітарний, ви, безумовно, отримаєте складніший. Якщо ви обрали той, що не потребує якихось додаткових знань, то у вас буде трошечки легший тест. До речі, зареєструватися ще можна і змінити свої реєстраційні дані, чи вже все? І ще раз повернулася до того, що сказала. Повністю опікується питаннями організації проведення Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти. Вони працюють за чітким календарним планом. Реєстрація для участі була здійснена ще у січні місяці. Згідно з календарним планом, було відведено певний час, коли можна було внести правки, зміни. На сьогоднішній день в жодному разі ніяких причин, абсолютно нічого не враховується. Ні, якщо ми говоримо про основну сесію, а ми поки що говорили про неї, на сьогоднішній день ні. Вступають учасники зовнішнього незалежного оцінювання з 21 травня і проходять свою сесію, основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Це лише ті, які можуть піти на додатково. Але
Але ми можемо говорити про те, що життя в нас може внести корективи у плани. Тому для чітко перерахованих категорій осіб можлива участь в додатковій сесії зовнішнього незалежного оцінювання. От участь в додатковій сесії, реєстрація на неї, вона ще на сьогоднішній день можлива. Але треба не буде, на основну але сесію. Треба теж буде подати певний треба перелік документів, що це поважна причина. Це обов'язково. Причини, за яких учасник може зареєструватися на додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання, вони чітко визначені, вони чітко прописані. Якщо учасник може надати документальне підтвердження, що ця причина є безпосередньо тією, яка не дозволила йому взяти участь в основній сесії, то такій дитині, такому громадянину нададуть право участі в додатковій сесії. Щодо інклюзивного такого компоненту ЗНО, який він матиме характер цього року? Облаштування пунктів тестування для дітей з особливими освітніми потребами в цьому році здійснювалося на тих же підставах, як і в минулому, позаминулих роках. Тобто, так само, як в підході на реєстрацію на основну сесію, коли учасник реєструвався для проходження основної сесії, він повинен був обов'язково зазначити свої особливі освітні потреби під час реєстрації, для того, щоб центр оцінювання якості освіти врахував і забезпечив ці особливі освітні потреби. На сьогоднішній день, якщо учасник не зареєстрував з якоїсь причини, уже, на жаль, корективи внести неможливо. Коли будуть зараховуватися результати і чи можна їх оскаржити, якщо можна, то яким чином? Зовнішнє незалежне оцінювання вже має свою практику, не перший рік, вже великий досвід. Результати оцінювання, які кожен учасник має за підсумками зовнішнього незалежного оцінювання, можна буде отримати до 30 червня. Фактично кажучи, знову ж таки, згідно з календарним планом, це розпочинається десь 23 червня і до 30-го протягом тижня. Всі 5 сесій тестування вже учасники отримують результати. Але це основна сесія, додаткова сесія, оскільки терміни проведення будуть пізніше, тому і результати будуть, фактично кажучи, до 23 липня пізніше, майже на місяць пізніше. Оскаржувати можна їх? І процедура коли, яким оскарження, чином? Оскарження, безумовно, вона залишається. Всі нюанси, там дуже багато їх. Кожен учасник, який планує вийти 21 травня на зовнішнє незалежне оцінювання, повинен зайти на сайт і ще раз ознайомитися, яким чином можна оскаржити. Є багато таких моментів, коли, наприклад, оскаржити можна безпосередньо під час, тільки після того, як тільки завершилося саме тестування. Щоб знати, як діяти наступні години після того, як в учасника виникли якісь питання, треба, щоб учасники володіли. І на сам кінець нашої розмови нагадайте слухачам, глядачам, які документи необхідно взяти, аби їх допустили до ЗНО, про що варто пам'ятати і ні в якому разі не забути вдома. Перше і основне – це документ, який посвідчує особу. Це той документ, який учасник вказав під час реєстрації. Друге обов'язкове – це документ, який підтверджує можливість участі, тобто запрошення, яку учасники зовнішнього незалежного оцінювання за ці запрошення отримали, зареєструвавшись на сайті Центру оцінювання якості освіти. Додатково те, що можна взяти, це в прозорій пластиковій пляшечці водички. Власне кажучи, якісь індивідуальні засоби захисту на той випадок, якщо випадково згодяться, але не більше. Отже, друзі, не забудьте ручку, маску, матеріали, гарний настрій і ідіть складати ЗНО. На цьому наголошувала наша гостя Галина Субота, заступник начальника управління, начальник відділу Департаменту освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації. Програма «Між нами» триває, залишайтеся з нами, зустрінемось буквально за мить. Ключові події, актуальні теми регіону.
Думки експертів. Відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Триває програма «Між нами», стартувала друга частина. У студії Поліна Сніжина, Елла Філоненко. 095-92-00-356. Пишіть свої коментарі, ми прочитаємо їх наші другі гості. Як і обіцяли, у наступній частині програми поговоримо про онлайн-фестиваль для майбутніх мам. Ну, а поки що новини. Кирилівка відкриває курортний сезон всеукраїнським фестивалем-конкурсом «Кирилівка Фест», присвяченим Дню селища. Цього року свято припадає на 22 і 23 травня. Хедлайнером концертної програми стане військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України з міста Чернігів. У рамках фестивалю керівництво Кирилівки презентує нові арт-об'єкти курорту. У Запорізькому аеропорту повідомили, куди найчастіше літали містяни в квітні. Всього протягом квітня здійснені 212 рейсів, з них 119 міжнародних і 93 внутрішніх. Найпопулярнішими напрямками стали Шарм-Шейх, Стамбул, Хургада, Анталія, Київ. Лідери серед європейських маршрутів – Вроцлав і Дортмунд. 22 і 23 травня в історико-культурному комплексі Запорізька Січ відбудуться арт-вихідні. Більш ніж 30 учасників і творців з різних сфер діяльності, креативних індустрій, куточків України зустрінуться в мистецькому просторі на Хортиці, щоб озвучити своє бачення культурного менеджменту і презентувати власну творчість. Оскільки мистецтво є мотиваційним джерелом економіки та платформою для суспільних змін, то художню складову заходу доповнить бізнес-форум. Захід триватиме з 13 до 20 години просто неба. А ми продовжимо програму. З 28 до 30 травня триватиме відкритий онлайн фестиваль «Вагітність, пологи, материнство». Про те, як до нього долучитися, розповість наша гостя Юлія Стрельченко, перинатальний психолог, доула, засновниця центру зарождення, організаторка фестивалю «Вагітність, пологи, материнство». Вітаємо вас в нашій студії, пані Юлія. Здравствуйте. Отож, як виникла ідея створити такий фестиваль? На самом деле, каждый год мы проводим фестиваль. Два года он проходил в живом формате. Там был формат пикника на территории 4-го родильного дома. Но карантин вносит свои коррективы, поэтому в этом году он переходит в онлайн-формат. Будет выступать очень много разных специалистов в теме зачатия, беременности, родов и материнства. Поэтому пока на сегодняшний день, пока нет возможности в живом формате проводить такое мероприятие, оно переходит немножко в онлайн-формат, но тем не менее расширяет свои границы не только за пределы нашего города Запорожья, но и за пределы Украины. Что значит «расширяя свои кордоны»? Кто будет, кто долучается еще? В этом году у нас действительно география шикарна, потому что будут гости, спикеры и из Чехии. Это невероятная будет Ольга Микрюкова, она ведущий врач, акушер-гинеколог чешского родильного дома. У нас будет невероятный спикер с Великобритании, Днепр, Львов, Одесса, Киев и, конечно, очень много специалистов Запорожья поделятся своими методами, практиками в теме зачатия, беременности, родов и материнства. Все спикеры будут действительно практикующими специалистами. А чего, власне, вы решили долучать международных специалистов? Во-первых, это обмен, шикарный просто обмен опытом, посмотреть, поделиться. Это немножечко расширяет вообще возможности, потому что возможности родильных домов, которые находятся в Киеве, в Днепропетровске, во Львове, в Чехии, имеют разные подходы, имеют разные возможности, поэтому это будет очень еще хороший обмен опытов между специалистами. Ну и, конечно же, основное направление и задача этого фестиваля – это дать поддержку женщинам в период беременности и в период родов и послеродового периода, потому что этот фестиваль делается именно для них. Кто будет еще из запорожских спикеров и с какими темами? На самом деле 22 специалиста будут выступать. Тем очень много, и они самые актуальны, потому что я работаю в теме беременности уже более 10 лет, поэтому знаю, что волнует и что необходимо мамам. Поэтому Запорожье у нас будет невероятно. Татьяна Труба с практиками и техниками, как брать малыша первый месяц ребеночка и взаимодействие с ним. У нас будет невероятно Виктория Будко с темой колыбельной, насколько они важны для мамы и для ребеночка. У нас будет
Анна Константинова, руководитель клиники «Медианы». У нас будет Виктория Шереметьева, Татьяна Причепа, остеопат. Мария Орловская, врач и тема по питанию будет. У нас будет Галина Нестеренко, невероятный специалист по грудному вскармливанию. И в этом фестивале аж 4 специалиста по теме грудного вскармливания. Тоже охватываем самые актуальные темы. Очень много специалистов с Одессы будет и по послеродовому восстановлению, и в период беременности. С Киева очень много тоже специалистов, и очень хочется вот поблагодарить за то, что откликнулись и поделятся. Татьяна Бриттон, это тоже врач-акушер-гинеколог высшей категории. Лариса Чепрасова, невероятная акушерка, которая имеет просто богатый такой опыт практики, которые тоже будут делиться в теме беременности и родов. Запитання від Аліни з Вайберу. А чи будуть теми для мам, котрі працюють у декреті? Обязательно. У нас будет и эмоциональное восстановление. Вот с Великобритании Олечка поделится как раз, как проживать те эмоции, потому что она и сама мама, и она и психолог по образованию, будет делиться, как восстанавливаться после родов. У нас будет именно физическое восстановление после родов, связь с ребеночком, как его брать, как воспитывать. По плаванию будет очень, тоже прекрасный специалист. Поэтому после родов для мам тоже огромный просто список тем и актуальных, которые действительно важны от первых дней и до, ну не знаю, потому что развитие, оно бесконечно. Поэтому каждый найдет что-то для себя. Кто выбирает темы для спикеров и чи можуть мами вносити свои пропозиции? Можливо, ви и скористалися їхніми якимось порадами? В этом фестивале у нас будет выступать также одна из мам. У нее будет тема отношения мужчины и женщины. Она поделится и личным опытом. Темы выбирала я, потому что очень много лет работаю с беременными, знаю их запросы. И все гости, я лично с ними знакома, мы очень много сотрудничаем. Это мои прекрасные коллеги, которые я действительно знаю, что они просто профи в этих областях. И, конечно же, на дальнейшие планы все, кто желает принять какое-то участие, потому что в планах, правда, хочется еще и от пап какую-то обратную связь. Поэтому, если есть такое желание, возможность поделиться своим опытом, проживать, то, конечно. И есть очень много других проектов. Есть проекты от мамы к маме, где мамы делятся тоже своим опытом, своим состоянием, проживанием. Очень много параллельно идет проект, которые уже не в рамках фестиваля. До речі, а тата будуть брати участь в цьому фестивалі, чи можуть вони собі якусь тему цікаву знайти? А фестиваль будет проходить открыто на странице Инстаграма, поэтому доступ будет и папам, и мамам, и бабушкам, что очень важно, потому что очень важно, чтобы все члены семьи слышали эту информацию. И есть также поддерживающий чат в Вайбере, где каждый родитель может задавать потом вопросы, которые его интересуют. А также, если уже необходимость будет, продолжить общение индивидуально с каждым из специалистов. Питання від Ірини. Якщо я не буду присутньою на фестивалі один з днів, я можу переглянути ефір потім? Да, будуть записи. Будуть записи. Да. Якщо відкритий фестиваль, тобто реєстрації не потрібно. Есть просто телефон, где есть группа в Вайбере, можно написать Вайбер или Телеграм, или Фейсбук, или Инстаграм, и просто добавиться в группу Вайбер, где будет полностью вся информация про темы, про спикеров, а также возможность задавать вопросы. В фіналі фестивалю плануєте розіграш подарунку. Так, кожен спеціаліст предоставляє свій подарочок і, звісно, буде розігруватися серед учасників фестивалю. Можливо, привідкриєте якусь завісу, що це будуть за подарунки? Заінтригуйте. Як правило, це либо книги. Дуже прекрасну книгу дає як подарок преподаватель по плаванню з міста Одеси. Знаю, невероятна книга. Дуже багато личних консультацій від спеціалістів, різні курси, які спеціалісти преподают, поэтому в основном это те продукты, которые имеют в своем арсенале спикеры, которые будут выступать. Чи проводите такий певний моніторинг учасників? Чи приходять до вас, коли вже вдруге, втретє вагітні матусі, да, і ще почерпнути чогось нового? Або поділитися власним досвідом, практичними своїми навичками? Знаєте, от цей фестиваль був створений от зараз, тому що багато запросів. Вони дійсно чекали. Ми дивилися, буде ли в цьому році щось подобне. Вони рекомендують своїм знайомим. І ті, які проходили фестиваль в положенні беременності, зараз вже будуть присутствовать як мами, і вони дійсно знають, що там буде просто
просто правда, кладезь полезной информации. Это не обобщенная информация о том, как это важно, полезно, это будет практика, потому что все специалисты – это практикующие люди в каждой своей сфере. І на цьому будемо ставити крапку у другій нашій програмі. Нагадуємо, що з нами була Юлія Стрельченко, перинатальний психолог, доула, засновниця Центру зарождення, організаторка фестивалю «Вагітність, пологи, материнство». Саме про цей фестиваль ми і говорили наприкінці програми «Між нами». У студії працювали Поліна Сніжина, Елла Філоненко. Бажаємо вам гарного настрою, будьте здорові, на все добре та хай щастить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».